бо ти є Божа дитина, і все хороше для тебе можливо. Ти не зможеш на все найкраще, і це дуже важливо. Немає значення, скільки тобі доведеться прикласти зусиль, з Божою поміччю ти досягнеш будь-яку свою ціль. Все буде файно, інакше не може бути. Все буде файно, все буде файно, все буде файно. Запам'ятай це і постарайся не забути. А тепер трохи позитивної енергії відправляємо в космос разом з нами. Ми кажемо, все буде, ви кажете файно. Все буде, все буде. Ми кажемо, все буде, ви кажете файно. Все буде, все буде. Ми кажемо, все буде, ви кажете файно. Все буде, все буде. Ми кажемо, все буде, ви кажете файно. Все буде, все буде. Все буде, все буде. Дякую. Окей, просто зробити невеличку паузу, є якась інформація, яка має бути озвучена. Ми до вас вернемось. Це невеличка пауза, оскільки зараз поза сценою брифінг з міжнародними ЗМІ, то ми так просимо, ми так трішечки будемо тут тихіше, але людська хвиля, якась народна пісня легесенька собі там може йти. Ми тут на сцені просто тихіше зробимо і невеличке технічне зробимо переключення техніки. Хвилю? Так, можна хвилю. А як хвилю? Вони ж не присядуть, місця немає. А, хіба що підскакувати будуть? Місця немає. Який ролик? Руки догори? Ну давайте догори. Шановні друзі, я, до речі, хочу сказати, що в нас ще сьогодні славний наш козак Олександр Усик буде буксувати. Трошки пізніше, в 23-й годині, то ми, я думаю, будемо робити включення, щоб підтримати нашого ще одного гарного велета, який має там мармизу комусь натовкти. Там якийсь дуже діловий мексиканець такий, чи хто там. Бурий дуже, бурий. А ще в нас будуть включення з інших Євромайданів, але інших країн. Зокрема, Сан-Дієго у нас буде. Оце молодці! Самі бачать, котра година, самі починають. Оце люди! Перестань копить.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Оце, власне, якраз ЗМІ буде чути, як народ сам співає, як виконує державний гімн, як славить Україну. Це дуже важливо. Ну що, ми сподіваємося, що ми можемо продовжити ще одну пісню Вова. Вова зі Львова, трішки грійтеся. Давайте. І ще раз добрий вечір! Особна пісня продовжує тему попередньої. Називається «Я не напрягаюсь». Льоша, запускай. Пісня присвячується всім тим, хто не напрягається, навіть коли пре на тебе беркут. Пісня присвячується всім тим, хто не напрягається, навіть коли є загроза минутися в радянське мирнове. Пісня присвячується всім тим, хто не напрягається, а робить те, що треба робити, для того, щоб бути там, де ти хочеш бути. Пісня присвячується всім вам. Я так люблю не напрягатись, коли мені усе до сраки. Роблю свою справу, хай далі гавкають собаки. Караван іде вперед, мене влаштовує маршрут. Я не намагаюся відразу бути там і тут. Я насолоджуюсь тим місцем, де перебуваю. Я знаю, якщо мене щасне задовольняє. Я не пів верблюдів, не сварюся з тими, хто ними керує. Кожен з них так, як і я, просто подорожую. Ніхто не винен в тому, що погана погода чи складна дорога. Чи ніби Бог над острою. Питання не у чиїсь вині, бо анал просто немає. Коли за всім уважно спостерігаєш, помічаєш, що сьогодні і завтра одні ті самі речі, бо інакшому відображають плин життєвих течій. Сьогодні це добре, завтра погано. Сьогодні не хочеш ти їсти, завтра для тебе це як себе манна. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, полюблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, полюблю все, що маю, усіх перепрошу. Так багато тих, хто хоче дізнати, що буде далі, аби знати наперед, які сьогодні вдягнути сандалі. Хочуть на старт дізнати, як фінішують на ралі, щоб зрозуміти, треба сильніше тиснути в педалі. Так мало віри у свої сили, і Божу ласку, скептики не знають, що життя може бути як казка. Так багато тих, хто заплутався у масках, замість певно в перемозі бояться поразки. Так багато песимістів, пропагандистів, їх наміри не щирі, їх погляди не чисті. Я співчуваю, я за них молюся, я продовжую свій шлях вперед, рухаюсь вперед, дивлюсь. Я не боюся, бо принаймні не боятись чусь. І я клянусь, я буду там, не хочу, я проб'юсь. Так я веселюсь, я щасливий, я радію, я назад не повернусь, бо я крокую до мрії. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Мене збивають з пантелику і до якихось пустурів гайдують. Я себе на краще налаштовую, а мене провокують. Кайфую від процесу, а мене хочуть переконати, що варто не на це увагу звертати, а на результати. П'яте, десяте, стільки порожніх слів, розмов порожніх так багато. Радять, консультують, відганяють, кіпішують, нав'язують такі думки, що навіть для них не працюють. Бояться всіх і всього, себе, людей і Бога. В них всюди небезпека, ризик, загроза, тривога. Хочуть і мене налякати, питаються кого. Вам мало слова, чи у вас нема нічого святого. Я обираю не боятися, а знати. Я обираю не говорити, а працювати. Я обираю не плакати, а...